здоровенькі були, ось і дочекалися другого тижня. У ньому мова піде про Київську Русь, колиску української державності. Перший сегмент буде коротеньким вступом, у якому ми поговоримо про переддень Києва як центру Русі, його заснування перших правителів і, зокрема, Аскольда та Діра. Отже, слов'яни об'єднуються у племенні союзи. Давайте назовемо основні з них ще раз, хоча це й перекликається з тижнем минулим. Древляни проживали вздовж правих притоків Дніпра, наприклад, Прип'яті та Тетерева. Поляни населяли басейн самого Дніпра, поблизу Києва і південніше. Волиняни. Можна здогадатися, що місцем їх розселення була сучасна Волинь, точніше, від витоку Західного Бугу вверх за течією. Хорвати. Інша їх назва – Білі Хорвати. Крайній захід сучасної України між Сяном та Дністром. Тиверці населяли поніздя Дністра. Уличі проживали між поніздям Південного Бугу та Дніпром. Сіверяни, відповідно до назви, проживали на крайній півночі сучасної України у басейні річки Десна. Радимичі розташувались між витоками Дніпра та Десни вздовж течії річки Сожі. Це територія сучасних Могилівської та Гомельської областей Республіки Білорусь. В'ятичі жили у басейні річки Ока. Кривичі розташувались на північ від Західної Двини. Словени. Інша назва – ільменські словіни або ільменські словени. Жили поблизу озера Ільмень. Саме там було засновано Новгород. На мою думку, найважливіший центр Русі після Києва. А також дреговичі жили між Німаном та Прип'яттю. Якщо назви Західний Буг, Прип'ять, Дністер вам ні про що не говорять, вам терміново необхідно звернутися до курсу географії на проєкті Едера. Як бачимо, лише ці племена є безпосередніми пращурами сучасних українців. У 7-9 століттях центр науки та знань зміщується на схід, у арабські країни та Персію, так як цивілізація у Європі значно занепала під натиском варварів. Так ось, саме східні історики X століття описують ранньофеодальні держави на території Русі. Славію з центром у Новгороді, Куявію з центром в Києві. Також відома Артанія з центром в місті Арта. Проте це місто могло бути як Тмутараканню, так і Рязанню, так і Черніговом. Проте активний розвиток регіону розпочався із певною подією – заснуванням Києва. За літописом це відбулося 482 року. Проте існує легенда, що заснування Києва було передбачено за декілька сот років до того. Зробив це апостол Андрій Первозванний. Розповсюджуючи нову віру після загибелі Христа, йому досталася Скіфія. Ось як описує його передбачення повість минулих літ. Уставши, сказав він ученикам своїм, які були з ним, «Бачите ви гори сі? Так от на сих горах восіяє благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог. І зійшов він на гори сі, і благословив їх, і поставив Христа. І, поклонившись Богу, він спустився з гори сеї, де опісля постав Київ і рушив по Дніпру вгору». За легендою, заснована Київ трьома братами – Києм, Щеком та Хоривом і їхньою сестрою Либіддю. Названо було поселення на честь старшого брата. Давайте знову трохи процитуємо повість минулих років. «Коли ж поляни жили особно і володіли родами своїми, бо й до сих братів існували поляни і жили кожен із родом своїм в своїх місцях, володіючи кожен родом своїм. То було між них три брати. Одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив і сестра їх Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узві Зборич, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, от чого й прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок, і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом. І був довкола города ліс і бір великий. І ловили вони тут звірину.
Були ж вони мужами мудрими й тямущими, і називалися полянами. Одних ото є поляни в Києві й до сьогодні. До вашої уваги робота сучасного українського художника-баталіста Артура Олеговича Орльонова. Як бачимо, тема прадавньої історії здобуває усе більшу популярність як у соціумі, так і у сучасному мистецтві. Побажаємо творцеві натхнення і успіхів, а самі рушимо далі.